Пікнік разом із книгою. У Чернігові у парку «Березовий гай» провели перші цьому році сезонні читання під відкритим небом. Діти роздивлялися книжки, робили зарядку та дивилися міні-виставу «Рібка». Як це було, дивіться далі у сюжеті. У Березовому гаю на килимку сидять діти, гортають книжки, роздивляються малюнки. У парку проходить перший цьому році книжковий пікнік. Сьогодні Чернігівська обласна бібліотека для дітей відкриває книжковий пікнік у Березовому гаю. Цю традицію, таку традицію дуже гарно ми започаткували в минулому році. І ви знаєте, дуже гарно у нас все це пішло, тому що дуже сподобалось дітям, бабусям, дідусям, батькам. Дітки не тільки розбавляються, граються на майданчику, але ж вони і бачать гарні книжки, вони читають, вони малюють, вони беруть участь в іграх і конкурсах. І тому цю традицію ми також перенесли і на цей рік. На пікнік приходить книжкова фея. Вона розповідає малечі про нові книжки, загадує загадки та проводить з читачами зарядку. Це такий драйв, такий настрій, просто це енергія, яку ти даруєш дітям. Ти виносиш з собою, приносиш щось, але отримуєш набагато більше, отримуєш такий заряд енергії, хочеться працювати, хочеться ще більше щось дарувати, щось давати дітям. І, звичайно, тоді легше працювати в бібліотеці. Це міні-вистава «Рібка». Актори, працівники бібліотеки та читачі, які захотіли взяти участь у театралізованому дійстві. Я собачка Сілко. Я потрапила у цю виставу, тому що це мене сюди запросили. Нам подзвонили з бібліотеки і запросили на виставу. Кого ти грала? Я грала роль онучки. Книжковий пікнік – це спроба бібліотекарів зацікавити дітей читанням, показати, що робити це можна вдома, в дорозі, на дворі. Це в рамках саме ось цієї літньої програми, тому що в нас працює і літня альтанка, і книжкова шпаківня в лікарні, звичайно. І цей книжковий пікнік – це саме в рамках ось цієї бібліотеки «Під відкритим небом», тому що ми працюємо зараз не лише в бібліотеці, а, звичайно, і на вулиці. Ну, мені дуже подобається, тому що дітям треба якась не тільки там по горках бігати, а от книжки треба прививати любов до книжок, тому що теперішня молодь сама не любить книжок читати. Ми бабусі ще трохи читаємо, то треба діти, щоб читали книжки, бо їм більше подобаються гаджети. Діти стали значно менше читати, ніж, скажімо, ми свого часу читали, бо у нас не було інтернету, не було планшетів, смартфонів, звичайно, ну що ж треба було робити, тому читали. Зараз діти читають менше, і це дуже гарна ініціатива, що бібліотекарі, так би мовити, йдуть в народ, популяризують книжку. І, звісно, діти зацікавляться, вони скажуть, от таке цікаво, може ми підемо, подивимось, що там. Ну, в бібліотеці, може, справді щось для себе там знайдуть цікаве. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива. Мені подобаються такі пікніки. Так, я люблю читати. От тут на природі, тут дуже гарно. Такі книжкові пікніки обласна бібліотека для дітей проводитиме щовівторка від 10 до 12 години дня за умови хорошої погоди. Щоразу обіцяють нові ігри та майстер-класи. Діна Вонг, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.